Збройні сили України вперше показали те, що західна преса називає проєктом «Франкенсам». І як вас розуміти? Тобто спробою поєднати радянські системи ППО та американські зенітні ракети. В мережі з'явились фото установки «Бук-М1» із блоком ракет, який відрізняється формою від штатних контейнерів. Профільні видання вважають, що це ракети «Райм-7» «Сі Спароу» виробництва Сполучених Штатів. Ці ракети, до речі, дуже ефективні для знищення як авіації, так і крилатих ракет. До прикладу, українська розвідка точно знає, що на території півдня Білгородської області чи на території Курської області зараз формують гарне угрупування ворожого війська, які ось перед державні кордони будуть сунути на нашу землю, щоб вбивати, грабувати та гвалтувати. Чи не краще нам в рамках превентивної діяльності нанести ураження по ворожих силах та засобах? Звісно, що так було б доречніше. Але ми не маємо ресурсів, а ті ресурси, які маємо для здійснення такого ураження, їх застосування по території Російської Федерації у нас обмежене. Бо ми, як відповідальна сторона, взявши на себе ці зобов'язання, їх не порушуємо. Тобто ворог, фактично перебуваючи в безпосередній близькості до держкордону між Росією та Україною, і може почувати себе в повній безпеці. Бо що б він не робив, це ж відбувається на території Російської Федерації, по якій ми не маємо права наносити ураження тієї зброї, що нам поставляють наші західні партнери. Побільше, ворожі штурмовики та бомбардувальники, які постійно гатять по нам тими самими керованими авіаційними бомбами, буквально днями президент зазначив, що за травень місяць таких бомб було скинуто на нашу землю 1200. Кожна з них вагою 250-500 і навіть більше кілограмів. Всі вони несуть смерть та руйнування. Але ж зазвичай ці керовані авіаційні бомби ворог запускає з території Російської Федерації, з тієї ж Білгородщини, не заходячи в повітряний простір нашої країни. А отже, і в такому випадку ми не можемо бити ворожі літаки, які рушають повітряним простором Російської Федерації. Чи тут йдеться про справедливість? Про адекватні підходи у веденні бойових дій? Звісно, що ні. Але є політична доцільність. Я сподіваюся, що нинішній візит президента Зеленського та учасників його команди до європейських країн, можливо, зламає цю тенденцію, бо так не може бути. Ми бачимо ворога, ми розуміємо, що він несе смерть та руйнування, але не маємо повноважень та права, застосовуючи західну зброю, нищити ворога ще на етапі їх висування чи формування бойових порядків з метою абсолютно очевидною, щоб вбивати та нищити нас, українців. Але нас найбільше цікавить, я так розумію, дозвіл від Сполучених Штатів Америки, оскільки і від них ми отримуємо найбільшу кількість військової підтримки, так само і дозвіл від Німеччини. Але з огляду за цих от останніх заяв Олафа Шольца, які він робив на прес-конференції з Еммануелем Макроном, Макрон прийшов з листочком, з мапою і прям на пальцях пояснював, чому треба українцям дати дозвіл бити по російській території. І ми так розуміємо, що в принципі на Шольца це може повпливати. Чи якщо буде дозвіл від США і від Німеччини, наскільки сильно це повпливає на оцей от наступ, який росіяни проводять все ще на Харківщині? Я до цих країн додам ще декілька. Швеція, Великобританія, Франція. Чому? Ну, до прикладу, шведські арчери, далекобійні гармати 155-го калібру самохідні установки, які є надзвичайно ефективні. Вони спроможні працювати артилерійськими боєприпасами на 8 до 50 кілометрів. І уж точно достануть до ворожих сил та засобів, які, до прикладу, концентруються на території Шебекинського району Білгородської області. Але пускові чи гармати, самохідні артилерійські установки, вони шведського виробництва, а артилерійські боєприпаси, які вони використовують, родом чи то з Франції, чи то зі Сполучених Штатів Америки. І там нам треба отримувати дозволи. Насправді ситуація досить дивна, але я сподіваюся, що вона зрушить з місця. І я певен в тому, що навряд чи ми досягнемо певного консенсусу з Північно-Атлантичним альянсом. Там 32 країни, кожна з них має власну думку, і є деякі країни, які категорично проти щодо військової підтримки дій українського війська. Угорщина чи Словаччина. Є країни, які є палкими прихильниками нас, але, знову ж таки, консолідоване рішення, це значить, всі 32 країни НАТО мають бути готові до таких рішень. А от двосторонні угоди можуть працювати. Але, знову ж таки, дискусія продовжується. Як відомо на широкому загалу, така ж дискусія відбувається і в овальному кабінеті в Вашингтоні. Сподіваюся, що криза скресне і це питання буде вирішено відповідним чином. Бо не може бути так, коли ворожа армія використовує всі компоненти озброєння, яке має на власному озброєнні, ну, за виключенням хіба що ядерної зброї,
для того, щоб вбивати українців. А ми маємо такі серйозні обмеження, які не дозволяють нам працювати в повну силу, маючи абсолютно чітке розуміння, заради чого ми це робимо. Ми нищимо ворожі військові об'єкти, об'єкти військової інфраструктури. Ми не воюємо з цивільним населенням Російської Федерації. Так дайте нам таку можливість вбивати ворога, перш ніж ворог прийде та вб'є нас. А чи може бути цей консенсус в тому плані, що умовно Німеччина дає нам, чи Штати, так, дають нам можливість уражати артилерією, тими ж хаймерсами, чи там патріотами, але там німецький леопард не заїжджає на територію Російської Федерації. Ну, це йдеться про рейди, які проводить Легіон Свободи. Чи там Бредлі не заїжджає на територію Російської Федерації. Такий варіант прийнятний, і чи він для нас стане полегшенням? Які ключові проблеми зараз має Україна в рамках цієї дії? О, да, завалала повітряна тривога. Да, я перепрошую, у нас тут ще в приміщенні працюють ці відповідні системи оповіщення. Отже, поки є кілька хвилин часу, спробую пояснити. Для нас ключове полягає в тому, що ми маємо протидіяти двох дуже для нас критичних позицій ворожих сил та засобів. Перше, це балістичні ракети, чи ракети до комплексу С-300, С-400, а також авіаційна компонента, ті самі літаки на сій кабі. І якщо ми матимемо, бодай, змогу працювати по них тими силами та засобами, які нам передають наші західні партнери, це буде вже ок. А міг злетів 31К, оце б, якщо б, звісно, достать до того міга, я не знаю, збиття міга 31К в Україні має бути визнано державним святом з перенесенням на похмільний вихідний. Ми це питання винесемо на референдум після перемоги. Хотіла вас, Владислава, ще розпитати за оці літаки, які Швеція нам передає. Це ISC-890, кажуть, що вони аналоги оцих російських А-50, які ми збивали, тільки кращі, бо вони сучасні. Класніші, бо вони мобільніші, і деякі експерти вже взагалі кажуть, що передача оцих літаків від Швеції – це прям історичне рішення для нас. Да. Чи це так? Да. Я поясню чому. Ну, по-перше, ті самі великі чемодани, які ворог називає А-50 на базі військово-транспортного літака Іл-76, вони спроможні бачити повітряний простір на 400 кілометрів, а згадані вами літаки ISC-890, вони бачать повітряний простір на 500 кілометрів. І ключове, вони є тотожніми і досить ефективними в плані комунікації з винищувачами F-16. Бо ключова проблема, яка стояла перед нами ще буквально вчора, що робити з нашими F-16, які найближчим часом мають надійти на озброєння українського війська, якщо їх радари бачать повітряний простір на відстані до 120 кілометрів. Сучасні російські літаки бачать, ну, щонайменше вдвічі далі. А тут виявляється, що є нюанси. І відповідно той самий ISC-890 спроможний буде передавати інформацію оперативно щодо руху ворожих повітряних цілей, як тільки вони з'являються у нього на радарах на відстані до 500 кілометрів. І якщо наші F-16 будуть обладнані ракетами, які будуть спроможні долати відстань більше ніж 120, можливо 200 кілометрів, то відповідно російські пілоти найсучасніших російських винищувачів навіть не зрозуміють, на що їх мати нарадила, бо вони будуть знищені, тільки потраплять на радар цього літака і відповідно потраплять в зону ураження тих самих ракет, які будуть йти в комплекті з винищувачі F-16. Поки що є декілька невизначених позицій. Ми не знаємо, який саме тип ракет буде поставлятися разом з F-16, але те, що ми вперше отримали такі потужні літаки, які так далеко бачать, це чудова новина. І не дарма росіяни влаштовували такі собі танці з бубнами після того, як ми знищили їм два тих самих А-50, бо ворог втратив чимало ресурсів в зв'язку з цим. І їм є через що нервувати. А на тлі того, що зараз українська армія систематично руйнує окремі наземні елементи радіотехнічного спостереження російських окупантів, як на територіях нині окуповані, зокрема в Криму, так і на території Російської Федерації, так я бачив в полі в вікні ту саму за горизонтну РЛС. Це чудова новина. Чим більше таких об'єктів буде знищено, тим більше буде недобачати російська армія, а це чудова новина.